Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – природа, частина навколишнього середовища. В підручнику це сторінки 16-17. Дзвонить дзвіночок, дзень-зелень, сміється сонце, збудився день. Кличе дзвіночок, бім-бам, бім-бам. Урок розпочати, час школярам. І розпочнемо, як почуває себе ненька Україна. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо? Що на рахунок опадів? Яка температура повітря? Відгадайте загадку. Ні потилиці, ні обличчя, ні початку, ні кінця. Як по ній ти не підеш, кінця краю не знайдеш. Що це? Так, це планета. Так, це наша з вами планета, наша Земля. Наша Земля – єдина планета сонячної системи, на якій є життя. Ти живеш на чудовій, квітучій планеті, ім'я якій – Земля. Її освітлює і обігріває сонце. Сонце – це єдине джерело світла і тепла на Землі. Без сонця не зможе вижити не один живий організм. Без чого неможливо життя? Оберіть. Світло, тепло, поживні речовини, пластмаса, скло та різне сміття, вода, повітря. Оберіть, без чого неможливе життя. Планета Земля утворилася дуже давно і весь час змінювалася. На місці морів з'являлися гори, озера перетворювалися на болота, виникали пустелі, виростали і зникали ліси. З'являлись і змінювались живі організми. На планеті Земля майже скрізь ростуть різноманітні рослини. Надзвичайно багатий і тваринний світ Землі. Розгляньте малюнки в підручнику на сторінці 16 та дайте відповіді на запитання. Відпочинемо. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, в кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три. Ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюєм, раз, два, три. Ти роби так, як ми. Ми весело танцюєм, раз, два, три, раз, два, три. Працюємо далі. Отже, навколишній світ – це природа і предмети, зроблені руками людей. Природа – це все, що тебе оточує, крім того, що зроблено людиною. Розгляньте малюнки. Назвіть одним словом зображене на малюнках. Що це? Це природа.
Розгляньте малюнок. Назвіть те, що належить до природи. Поставте відео на паузу і знайдіть ті об'єкти, які належать до природи. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я і ти – це природа, пустелі і гори, поля і ліси. І ми тільки частка цієї краси. Пригадайте. Давайте з вами пригадаємо, ми в другому класі з вами говорили про це, що спільного між людиною і твариною. Ознаки живої природи, так? Отже, що спільного? Ростуть, рухаються, харчуються, народжують дітей. Багато тварин бігають і плавають швидше, ніж людина, краще бачать і чують, чудово орієнтуються на місцевості і в темряві. Але людина – істота розумна, тільки вона здатна створювати те, чого ніколи не було в природі. Людина вміє думати, людина вміє розмовляти. Людина вміє читати. Людина досліджує світ. Пригадайте, якою буває природа? Природа буває жива і нежива. Так? Сонце, місяць, зорі, повітря, вода, каміння – це тіла неживої природи. Рослини, гриби, тварини, людина – це тіла живої природи. Жива природа – це все, що народжується, дихає, живиться, росте. І п'ята ознака – відмирає. Так? Назвіть об'єкти живої природи. Поставте відео на паузу, назвіть об'єкти живої природи. Що відноситься з цих малюнків до живої природи? Розглянемо, що зробила людина за зразком природи. Так як ми з вами вже сказали, що людина – істота розумна. Спостерігаючи за природою, люди брали деякі особливості природи, деякі елементи і вдосконалювали, і утворювали якісь речі. Отже, що за зразком природи зробила людина? Птах надихнув людей літати, так, на створення літака. От, кит на створення підводного човна. Так, кріт створити техніку, яка буде рити землю. Гвинтокрил, метелики надихнули також людину на створення предметів. Ваше домашнє завдання. Сторінки 16-17 читати. Встановіть відповідність. Так, кріт – це екскаватор, так? Літак – птах, і парашут – це ось парашути із кульбабки. І в кінці уроку підведіть підсумок. У мене все вийшло, є над чим попрацювати, мені було важко. Оберіть, як вам працювалося на уроці. Я вам дякую за ваші старання на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!